Мы все девчата. Все девчата. Там почались ще більше обстріли. Там війна у нас продовжується 8-й рік. Ми на лінії зіткнення. Ми зібрали дітей, тому що вони в військовцях хвилюються, бояться ночі спати, і ми вирішили їх вивезти із міста Красногорівки подалі від обстрілів. П'ятий сюди, а 22-й? Второй сюди. Ага. Ось там одразу стоїть. 25-й сюди. Андрюха, пока. 21-й сюди. Забирай свою собаку опять. Пошли, пошли, сейчас. Это можно в тапку, да, в тапку давай, ты сюда. Заходи, Даня. Сейчас, Надя. Ну, я тоже понимаю, почему. Если бы, не дай бог, ко мне пришла война, и пришло насилие, и люди гибнут, просто убегают от войны. Люди убегают от войны. Все хотят выжить, всем нужно жить, всем нужен мир. Это самое главное. Thank you.